Дорогі друзі, у цьому відео я розповім про надбавки за віком для пенсіонерів, про спеціальну надбавку за станом здоров'я у 944 гривні, про пенсії за інвалідністю та про 4 основні пільги для пенсіонерів. Почнемо з пенсіонерів-довгожителів, тих, кому 80 і більше років. Довгожителі розорюють пенсійний фонд, але дай Бог, щоб їх ставало все більше, а держава мала чим платити. Вони мають право на надбавку за віком у розмірі 570 гривень. Крім того, окремі з них мають право отримувати щомісячну надбавку до пенсії у розмірі 944 гривні. Чому така незаокруглена сума? Вона становить 40% від прожиткового мінімуму у 2361 гривню. З 1 січня є таким прожитковий мінімум для людей, які втратили працездатність. А якщо людина вийшла на пенсію, то вона вважається такою, що втратила працездатність. Не кожен пенсіонер, навіть якщо він досяг 80 років, має право на цю доплату у 944 гривні. По-перше, його пенсія має бути за віком, тобто та, яку дають із 60 років. Якщо пенсія за інвалідністю, доплати не буде. По-друге, розмір отримуваної пенсії не має перевищувати 10 340 гривень 35 копійок. Якщо він буде вищим, бодай на 1 гривню, доплати не буде. По-третє, пенсіонер має проживати самотньо, тобто один, і потребувати регулярної допомоги і догляду з боку сторонніх осіб через свій стан здоров'я. Це має підтвердити медична довідка про стан здоров'я пенсіонера, яку разом із заявою потрібно подати не до пенсійного фонду, а до управління соціального захисту населення. Там і дадуть зразок заяви. Це я кажу саме за доплату у 944 гривні за станом здоров'я. Бо журналісти часто допускають помилки і кажуть, що треба звертатися до пенсійного фонду. Це не так, тобто до управління соціального захисту населення. Переходимо до пенсіонерів старше 70 років. Розмір надбавки за віком такий. Особи від 70 до 74 років включно – має щомісячно додатково 300 гривень. Від 75 до 79 років включно 456 гривень. Їхня пенсія також має бути меншою, ніж 10 340 гривень 35 копійок. Надбавка надається пенсіонерам автоматично, без особистого звернення до пенсійного фонду. Доплата нараховується у місяці, коли особа досягає визначеного віку. Тепер про пенсії за інвалідністю. Її можна отримати через захворювання або нещасний випадок, не пов'язаний з професійною діяльністю. Також це стосується інвалідності, отриманої з дитинства. Виплата пенсії можлива лише при наявності достатнього страхового стажу. Коли призначають пенсії за інвалідністю? Коли особа повністю або частково втратила здатність до праці. Інвалідність класифікується на три категорії – перша, друга і третя групи в залежності від рівня обмеження працездатності. Це визначає медична соціальна експертиза. Необхідний страховий стаж для отримання пенсії за інвалідністю. І він є наступним. Для першої групи інвалідності страховий стаж від 1 до 10 років, залежно від віку, в якому була встановлена інвалідність.
для другої і третьої групи інвалідності або в разі втрати годувальника страховий стаж становить від 1 до 14 років. Які передбачені мінімальні виплати? З 1 березня 2024 року вони змінилися, хоч і незначно, і є такими. Для першої групи інвалідності мінімум 2980 гривень. Для другої та третьої груп, які не працюють і мають стаж 30 років жінки і 35 років чоловіки, свій і додатковий разом, 2980 гривень. Поясню, що таке свій стаж і додатковий. Свій стаж – це той, який людина напрацювала, а додатковий – це період з дня встановлення інвалідності до досягнення пенсійного віку. Якщо належного стажу немає, то мінімальний розмір виплат 2725 гривень для працюючих осіб з другою або третьою групою інвалідності, ця сума становить 2361 гривню. Тепер перейдемо до пільг. Пільга на земельний податок. Від сплати земельного податку звільняються інваліди першої та другої групи та пенсіонери за віком, якщо їхня ділянка земельна відповідає таким нормам. До 25 соток для будівництва та обслуговування житлового будинку в селах, присадибна ділянка до 15 соток для будівництва та обслуговування житлового будинку в селищах міського типу і присадибна ділянка до 10 соток для будівництва та обслуговування житлового будинку в містах. До 2 гектарів для ведення особистого сільського господарства. Є ще пільги для будівництва дач не більше 10 соток, для садівництва не більше 12 соток і для будівництва гаражів не більше 1 сотки. Аби оформити цю пільгу, пенсіонер має звернутися до органу контролю із заявою. Обов'язково потрібно мати з собою документи на землю та пенсійне посвідчення, яке засвідчує отримання пенсії за віком. Пільги на юридичну допомогу. Пенсіонери за віком мають право на знижку або безплатну юридичну допомогу за рахунок держави. Йдеться не тільки про консультацію особи, а й про допомогу у складанні процесуальних документів, представництво інтересів у судах, державних органах та органах місцевого самоврядування. Наступна пільга на проїзд. Безплатний проїзд у всіх видах громадського наземного транспорту за винятком таксі. Пенсіонери також можуть безоплатно користуватися залізничним транспортом приміського сполучення, незалежно від того, де вони проживають. Наступна пільга на плату за комунальні послуги. Для пенсіонерів у 2024 році продовжує діяти право на отримання субсидій для оплати житлово-комунальних послуг. Необхідно звертатися до соціальної служби та надати заяву і декларацію про доходи. Рішення про призначення субсидій ухвалюється протягом 10 днів після подання заяви. Повну знижку на оплату житлово-комунальних послуг, придбання твердого та рідкого пічного палива і скрапленого газу надається пенсіонерам, які проживають у сільській місцевості і раніше працювали педагогічними, медичними працівниками, аптекарями, фармацевтами, працівниками культури, музеїв та бібліотек. Крім того, до цих усіх
гарантованих державою пільг пенсіонерам, місцеві громади встановлюють свої окремі пільги, пільги місцевого значення, про які пенсіонери можуть дізнатися в органах влади за місцем проживання. І на сам кінець інформую вас, що у 2024 році очікується друга хвиля доплат від Організації Об'єднаних Націй пенсіонерам, які проживають у зоні бойових дій. Якщо стануть відомі подробиці, я одразу вас проінформую, як і про всі новини, які стосуються пенсіонерів. Ось коротко все. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!